зараз куті в торгівельному центрі і перший раз зайшла в цей Кокомарт, це в них мережа магазинів, купляю воду. Гляньте, в них типу в супермаркеті можна так швидко собі купити такі на пору традиційні азіатські дамплінгс. І ще якісь кримські, а це плеча. А, з рисом. Ну, нормально, такий об'єкт можна собі влаштувати. Була вода, думала, що вона це звичайна вода, і не додивилася, що вона солодка. А тут теж непогано так. Я, до речі, не подивилася, що це за пляж, чи це не пляж, але це в куті. Вау! Блін, хочу купатись. Тут що, свадьба? Весілля, точніше? Опа, це я б на таке подивилась. Тут все відеографи вже ходять. До речі, ми ось в такому ресторанчику зупинились. Гляньте, як круто тут. І всі ось там чекають проводжати захід сонця. Чесно кажучи, океанчик такий звабливий, зараз мені так хочеться піти купатися, але в мене нема купальника. Коротше, я придумала, зараз трішки стемніше, і я піду покупаю топлес. Так, Наташа каже, що дуже класний коктейль. Як? Лічі-мартіні. І це справжні лічі всередині? Це дуже смачно. Знімати захід сонця, всі побігли. Гляньте, всі там. Мені подобається на Балі, в них майже в кожному ресторані, в котрому типу ввечері сидиш, завжди є жива музика. Це прям ну, майже must have в них. Тому завжди весело. Це те, що моя мама любить жива музика. Оця така запальна, прикольна чуєка. До речі, дивіться, звідси видно вулкан попереду, зараз ближче його. Ось, це вже велике, це вулканчик. Ну, кожної секунди просто міняється колір неба, і ми не можемо відійти, щоб не знімати просто. У мене вже стільки кадрів. У нас такого ні. У нас такого кукуруза тепер. І пирожки. І такі-такі румба. Ой, остренька. Наташа замовила таку кукурузу. Остренька трішки. Ну, вкусно. Але прикольно, да. Що за соус? Жирненький такий. Не дуже? Ми взяли, короче, дороге вино. Nothing to lose. А тут можна спуститься? Блядь, ми хочемо покупатися. Значить, там нічого. А, ну все, йдемо, конечно. Окей, let's go. Опачки. Мусорок. Чорний пісок. Ні, він просто грязний. Ні, він просто серий. Не чорний, да. Смотри, вау. О май гад. Я, да, вот там же ж глубоко. На вот эту штуку. Я сначала хочу окунуться. Мне жарко, я хочу быть. Хочу быть мок. Да не, я не буду прыгать с ней. Блять, не прыгать. Прыгай, прыгай. Да, да, да. Ну, в принципе, да не, мне не выгодно. Мне потом не выгодно. Мне потом платить полностью. А, за вино, да. Никто тебе. А, ну да. Понял, согласен. Сильно удобно. Да, нелогично. А что страховка у тебя, кстати? А, да. А она под паролем, кстати, чтобы ее открыть. Пароль есть. Вот такой вот океанчик ночной. Тут ничего нет? Нормально, тут не мокро? Ну, влажно, конечно. Ну, для риса нормально.
А для вина? Там все лютики пускаються. Ми на риночку. Зараз будемо купляти місцеві екзотичні фрукти, можливо, овочі. І взагалі ми перший раз на ринку, вже давно хотіли сюди прийти. Їх багато, але мені порадили ось цей, називається Остак. І, коротше, так, зараз будемо дивитися, що тут продають місцеві, як тут все виглядає, що почем і так далі. Ось тут кокосики приїхали, вигружають їх. Блін, подивіться, які стиглі манго. Мені так шкода, що я не можу їх їсти. У мене після манго завжди болить шлунок. Я не знаю, з чим це пов'язано, але, на жаль, так. Я вже багато разів перевіряла і щоразу те саме. Ананасики. В них такі маленькі ананасики завжди. Я вже помітила. Всюди тільки ось такий розмір. Дивіться, які яблука. Вже такі згнилі, м'які. Тут їх, певно, ніхто не купує. Що це за непонятні штучки якісь? Солодощі чи що це таке, не знаю. О, це штучки рибні. Вони їх кладуть до рис, до різних страв. Смішні. Тут щось ще таке. Так, я взагалі хочу купити фруктів якихось нових для себе, щоб зняти огляд на екзотичні фрукти. Тому я візьму ось це. Це називається зміїний фрукт. Це взагалі не знаю, що це таке. Візьмемо по-любому Dragon Fruit. Візьмемо по-любому мангустін. Коротше, зараз будемо шукати те, що ще не пробували, і будемо це купляти. Ось це, наприклад, теж я не знаю, що це таке. Ось це теж я ще не пробувала. І навіть не знаю цю назву. А ось це, до речі, штучки, на котрих сервують, часто подають якісь страви. Так, добре, заходимо в наступну частину риночку. Ось така вона. Тут і теж всяку хрінь продають китайську. Ну, звичайно. Ринок як ринок. Зелені багато. Ось це, до речі, я не знаю, що це за зелень. Виглядає якось цікаво. Дуже багато в них кавунчиків теж. В супермаркетах зазвичай маленькі продають. А тут на ринку, я бачу, великі є. Яйця тут теж можна купити. Ось це щось цікаве якесь. Ось це, що це за коріння. Вау. Дивіться, які зелені банани. Ось такі ми їх зривають з дерева. А до нас вони вже жовті доїжджають. Я вже бачила багато дерев з такими бананами на вулицях. Ось тут багато європейців приїжджають, скупляються теж. Чесно кажучи, тут дуже смердить якоюсь курятиною зараз. І дуряном. Бо дурян реально дуже сильно смердить. Ось тут дівчата готують штучки, що дари богам вони підносять. Да, дуже миленькі. Пахнуть? Да, дуже. Екзотичні. Хай! Імбірчик, куркума. Так, я взяла оці жіночки, коротше, вона дуже мила. А Dragon Fruit? І ось цей зміїний фрукт. Думаю, ще в неї взяти мангустінчик та що ще. And
Вона захотіла порізати, коротше, цей манго, але їй сказали, що вона неправильно це робить, і взяли. А, окей, дякую. Only little bit like this? Yes. Ready. Окей. Okay, good durian. Okay. Good. So I can just take it from inside and eat. Yeah, yeah. Okay. And eat, okay? Okay, thank you. Yes. Так, нам розрізали дурянчик, ми все купили і ще джекфрут треба купити. Так, ми беремо ще ось такі штучки. Взагалі цікаво виглядає, ніколи це не пробував. Дивіться, як в них продається тофу. Прикол. Свіженькі. Як риба. І тут ще темпи. В них воно дешеве, в нас воно дуже дороге. Це теж там? Теж тільки дорогий спосіб. Тільки з цим. А, може, це вже этот, капчан. Прикол, реально прикол. Що сюди видів? Орешки? Що-то на нього видить, як орешки. Мені кажется, це якась теж слоєва херня. О, дивіться, ми нарешті в нормальному супермаркеті. Тут все є. Алоє продається. Зелень якась вся на першій свіжості, чесно кажучи. І взагалі овочі теж всі якісь не супер свіжі виглядають. Ну, не всі, але деякі. Хоча в Європі теж деякі не свіжі. О, до речі, ми не купили ще джекфрут. Може тут купити? Ось це джекфрут, походу. Вже розрізаний, щоб його їсти. Ось дурянчик, якщо хочете. Можна купляти вже ось такий, вже почищений. Боже, дивіться, які охуєнні фініки. Я обожнюю цей сорт. Це найкраще. Я ж зараз візьму трішки. Усім привіт. Вирішила сама сьогодні приїхати на пляж. Це перший пляж, котрий я показувала теж тут. Dreamland, котрий називається. До речі, сьогодні з мене ніхто не попросив на обході 5000. Може, їм ще рано, ще немає 8. Ой, немає хвиль. Ані є, взагалі. Але, походу, не такі, як були. Це я заспана. Але колір водички зранку дуже класний. А, там вже сьорфять. Ні, ну хвилі такі нормальні, чесно кажучи. Там всі на дошках щось не купаються, не можу зрозуміти. Я тільки що викупалась, і це було так чудово просто. Водичка ідеальна, ідеальна температура. Заходиш, взагалі не холодно, як в морі. Дуже теплий океан. Я з собою нічого не взяла, щоб засмагати, ну типу, щоб полежати, тому просто сиджу на своїй одежі. А, до речі, я плавала і зблизька спостерігала, як вони серфлять. Оці хлопчики. Дуже прикольно, дуже хочу спробувати теж. Ну, там якийсь рибака. Ну, ось, до речі, пляжі, як бачите, не супер чисті. Набагато хто казав, що вони не супер чисті тут, але як було зараз видно. А, ось це місцеві прибирають, походу, для бруди. П'ю кокосик. Блін, хотіла, щоб мені принесли такий, знаєте, зелений, прям свіжий, щоб їсти цю м'якоть. А в цьому він такий, походу, вже трішки переспівши. І м'якоті майже немає. Але водичка сама смачна. Так, до мене приєдналась тут. Намагались засмагати, але сонце таке сильне, що просто стрьомно. Реально, ми навіть намазалися, але все одно. П'ємо кокосик. Ну, я п'ю, точніше, і їм. Тут така м'якоть прикольна. Дуже люблю. Зараз, до речі, був дощ, і я купалась під дощем. Він такий не сильний був, але все одно приємний. Коротше, ми приїхали на пляж, котрий називається Паданг-Паданг. І тут, дивіться, тут можливо. О, ви чуєте цей
Be careful, yes. Девочки. А, with whom? Yes? Они... People here. Да? Yeah? Yes. Okay. Thank you. Thank you. Слышала, она только шла. Да я слышала. Нельзя в глаза им смотреть. Кристина, сказали аккуратнее, они могут воровать. Тут говорит, одна ебанутая украла. Бля, мне страшно, девочки, а вдруг спиздит у меня телефон. Не бойся, блядь. Так я держу, снимаю влог, блядь. Они обезьяны. Короче. To the beach, прямо нужно пройти. Я не думаю, что обезьян сидит. Да? Нужно просто... Посильнее тебя? Блядь, вот они где-то тут, в этих... Девочки, быстро, да? Проходим быстро. Security check, обезьяна должна... Наверху, девочки, они срут сверху. Бля! Вон они. Я тоже хочу их снять, но просто... Нельзя, не смотри, где можно. Так я не вижу ничего. Вон она сидит. Они там маленькие и большие. Бля. Вот их звуки смешные. Короче, надо делать вид, как будто вот мы замечаем. О, вон маленькая, смотрите, какая. Где? Вот. Она сюда к нам идет? Может, у нее есть оконченная? Нет. Оконченная большая. Боже, ну она и милашка. Да. Бля, девочки, люди. Девочки, надо уходить. Вон еще! Они тут, они везде. Девочки, идем быстрее. Бля, лучше по этой стороне пойду. Да. Я боюсь. Ё. Они кинутся. Что? О, вот а что, они кинули что-то? Они что? Они что-то кинули вас? Да, блядь, на меня кинуло, блядь. А что она кинула? Блядь! Не орите! Блядь! Еба. А как туда пройти? Блядь, а как пройти на пляж? Да, да, все, погнали. Да нет, да нет, я боюсь. Блядь, я реально боюсь. Смотри, как она поднимает. Я-то все понимаю. Не, ну, мне не нравится и нет. Это такие смешанные ощущения. Блин. Они думают, так, блядь, быстро. Снимаем их и... Он не приближается. Да что это за слово пацана сериал? Стоп, давайте с кем-то давайте пройдем. Договоримся. Давайте, чтобы кто-то с нами дабы. Да. Sorry, do you think it's safe going through monkeys? Yeah. Be careful, hold on to your stuff because they just, feel just really... only hold like this and it's fine, yes? Yeah. Yeah. So, идем? Yes. So, в смысле, они тут не ползают? Как... Боже, какие вони класні, ви подивіться на це. Все. Змогла натушити. Дивіться, як тут спускатися до цього пляжу, через які... Блін, а ми не взяли пшикалки від комаров, я взяли, вже... Взяли, а, фух. Пшикалки від обезьяни. Но мене вже тут комари покусали мені зараз. А давайте бро покусали. Вторая, положительна. А, вот оно що, вона теж теж. А що, вона сильніє на вторую положительну? Не, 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 просто мені перший. Дивіться, який прикольний цей пляж, подан-подан. Дуже мило. День тут, певне, дуже багато людей, але я би прийшла сюди зранку. Тут музичка, як завжди. О, Кристина перший раз буде купатись зараз. Їй повезло, тому що немає взагалі хвиль. Ідеально. Супер тепло. Ну як? Просто красиво. Ебать, красиво, да? Как я хочу, как видеть в очках.
А дивіться, просто в мене яке обличчя під колір цього неба сьогодні. Сподівалася, що до завтра воно прийде, але це просто подивіться. Йдемо з пляжу, місце називається The Place, with no name, ресторанчик. О, собака ще з пляжу за нами йде. Тут, коротше, можна робити шопінг. Тут з двох сторін різні прикольні місця. Типу шоурумчики різні. Ой, небо до сих пір красиве. Нарешті якісь тротуари, тому що, до речі, я дуже люблю гуляти, але, якщо ви помітили, ми завжди їздимо на скутерах. Ну, звичайно, це швидше, але, типу, тут немає тротуарів взагалі. Ось це рідкість, взагалі. Тут тільки дороги і обочина дороги, все. І тому тут навіть не погуляєш за бажанням. А ось тут клас, тут можна погуляти, походити. О, дивіться, о, там прикольних речей багато. Місцеві бренди якісь. О, це наше місце. Може бути все зайнято, тому що сьогодні субота. Дивіться, яке небо красиве. Я замовила пиво, і мені принесли заморожений стакан, тому що тут все дуже швидко стає теплим. Я пою, а ви? Зараз на Кристина об'яснить. А чого Кристина? Кристина – ти саме умне здесь. Саме умний трон. Давайте в саме умний поіграємо. Так, давайте. В Гаррі Поттер. Бля, ти виграєш, так? Якщо буде з Гаррі Поттером. Можна так сьогодні. Короче, ось що ми будемо зараз робити. Купуріть 230 гривень примерно. 100 грам вина. Жесть. Лучше пиво брати. Да, уже осторожно. Я замовила собі салат Цезарь з тофу маринованим. Я люблю, коли так багато зелені в салаті. Так, у Наташі салат Цезарь тільки з тунцем. Ну, як це називає? Ну, прикольний салат, так? Все прикольно. Але, сука, тунця, блядь, ну... Ну, небагато, небагато, реально. Скільки салату зараз? Можна було б побільше. Это вино? Они обе 85, да. Да ведь на 65. Ты берешь? Нет, я уже укодирована. А, укодирована, знаешь? Выглядит как 6. Это просто на... да, это тупо на слепых рассчитано. А где? На меня. Так надо сравнить. Это 85 нам, да, продают? А там сравнить цену предложения нужно. 0,25. То есть? То есть литр это будет... Дохуя, 240. А, это дорого реально. Да. Він так бери. Нет, він так вигідно буде. 300. Ну так, да, кстати, навіть скидок ніяких нету. Ти ні одної скидки. О, бля, Маш, офігеній. О, вот это дешевое, 160, що ти брала. 87, да. Не хотели. Его логичнее взять. Кинуть. Короче, бери. Если б здесь были купальники, ещё было понятно, типа набухался и пошел плавать. Ну, очки, а вот эти, мне кажется, нужно. Может, типа набухался из раки или прятать? Виски 200 кал стоят. Пиво сфоткаешь? Трафик тут жесть. Дівчата вже кудись хочуть звідти. О, тут прикольні товари. Тут прикольні товари, я в этом ресторані їла. Все. Купила, короче, чипсы с темпе васаби. Смердить просто неймовірно як. Ще не пробувала. Ой, реально смердить. Пусть пойдет помаринуется и... Да-да. Засушенная рыба на вкус. Чай, запах нельзя передать. Запах на тыквы, как смаженные мойвы. А не, как этот, бычок в томате. Вот это. Мы наедаем несколько допущений. Бычок в томате, реально.
Вспомни сейчас бычок томате и понюхай это. А, да, кстати, как кинка какая-то. Да, вот эти вот консервы, типа. Не, ну на вкус нормально, честно говоря. Попробуй. Нет. Да попробуй, я тебе говорю нормально. Я не хочу реально, я не хочу. Yes, ну и ешь свою вот эту вот американскую. Да, помытые мозги вот этой Америкой. Так, вот, до речи, вайб, короче, вот такие у нас. Слушай, просто. Это не наши.